Ніжність та затишок – саме їх подарує вам нова постільна білизна від преміального бренду La Scala. Милий та модний дизайн комплекту здатний наповнити вашу спальню душевністю і додати їй особливого шарму. Простий, але витончений візерунок зачаровує з першого погляду. З одного боку постіль прикрашена миловидними квіточками на білому фоні, а якщо потрібно додати сонця, переверніть постіль на спокійну сонячну клітинку. Приємний до тіла сатин, з якого зроблена постіль, подарує вам по-справжньому розкішний відпочинок. А ще на вас чекає приємний бонус. Купуючи два акційні комплекти з цієї серії, третій ви отримаєте у подарунок.